Ну, ось сухий фронт пішов, а тут десь сантиметрів, ну, 8-9, ну, коротше, 4-5 пальців, коротше кажучи. Ну що ж, друзі, всім привіт! З'явилася, як то сказати, внепланова нагода зняти нашу кукурузку. Ну, ми взагалі планували через декілька днів показати, як вона вимахала там і все інше. Але вчора вночі така канонада у нас робилася. Ну, не у нас особисто. От, зайшло це все діло приблизно з заходу, почало йти. Там небо світилося так, неначе Новий рік хтось зустрічає, і неначе не по китайському календарю, Бог знає по якому календарю, ну загалом світилося так, неначе днем. Значить, ми, звісно, не зовсім були підготовлені до цього всього діла, бо біля хати у нас промочило, ну, сантиметрів на 5 приблизно, да? Це, до речі, ми знімемо вже в іншому відео про огляд соняшників наших. Думаю, це сьогодні ми все теж зробимо трошки пізніше. Зараз ми знаходимося на посівах кукурудзи. Будь ласка, покажи отак міжряддя якось. Ну, ми в шоці. Щоб для порівняння, ну, давай отак от стану. Я стою повністю, я не стою на колінах там чи ще там, як Юра любитель розказувати. Є трошки менше, є трошки більше, уже так звану мітьолку починає викидувати, да? Тут ще ні, ось отут ось починає, ось з'являється. Хтось вже викинув, ось ззаду покажи. Ну, тобто, розбіжність є, тому що якби по сходах була ж різниця в попередніх відео, хто дивився, хто не дивився, можете подивитись в посиланнях в нижній частині екрану. Ну, коротше, давайте пориємося вже. Ми вже рилися, звісно, давайте ще. Ну, отака картинка зразу. Ну, видно, да? Видно хорошо? Хорошо заснімай, Юра. Це історичний кадр. Це треба зазняти по повній програмі. А, ось це вже. Ну, звісно, з вологою, яка в землі там бозна, на якій глибині знаходиться, ще не з'єдналося. Але до 10 сантиметрів, ну, сантиметрів 8, ну, промочу. Ну, попробуй з цієї сторони. Зайди. Зайди з цієї сторони, може краще буде видно. Ну, як? Нормально видно? Ну, ось сухий фронт пішов, а тут десь сантиметрів, ну, 8-9, ну, коротше, 4-5 пальців, коротше кажучи. Ну, я думаю, волога ще опуститься, нижче повинна опуститись. Ну, коротше, для нас краще не придумаєш. Ми дуже довольні, дуже раді. Ну, слів просто, коротше, немає. Не знаю, як, спробуємо, звісно, не обіцяю, спробуємо поїхати на віддалене поле, де у нас кукурудза, ну, там гектарчик ото посіяна, що окремо на іншому полі. Ну, не знаю, як, чи зможемо туди проїхати, тому що воно ще, як там, ще західніше може, ну, захід тут, північніше, будемо казати, знаходиться у нас. Який там дощ був, ну, чи зможемо доїхати. Якщо зможемо, то ми зробимо цей відос, ну, знімемо про них, а якщо ні, то тоді ж вибачайте. Коротше, ну, загалом, по кукурудзі, ось бачите, вітер був достатньо сильний. Ось малишей отаких, ось, бачите, положило. Хто пізніше виліз, оце, бачите, поклало все, йому гаплик буде, як то кажуть. Велика кукурудза тримається добре. В принципі, навіть не понахиляло так по рядкам. Якщо стрельнуть, ну, попробую так от нахилити поміж рядню, стрельнуть так, щоб видніше було, да? Фокус нормально? Не видно так, щоб десь там положило, когось перекривило чи ще щось, нормально. А ось ось. Пасенками, да? Ну, не знаю, як по-українськи буде, з пасенками, ось о, маленька, ну, вона не дуже величенька, щось незрозуміло, да, до чого ці пасенки, в принципі, вона невелика, а вже викидає цю, а ось о, качанчик в'яже, в принципі, раз, он, другий щось хоче, да? В принципі, ну, побачимо, бункер покаже, а ось о, величеньку задавило, ти бачиш, чи поклало, ось о. Ось, бачите? Ну, видать, слабіше, може, трималося чи що, поклало. Ну, це ж не ми тут топталися, тут уже нас не було скільки часу. Ми ж з моменту оприскування тут більше нічого не робили, тому це не ми. А, он положена, да. Ну, то маленька, ось дивись, сюди. Надо, а, вирвана прямо. Надо забрати, і чого вона тут буде валятися, і тут доламати. Так що так. В принципі, давай, ну, ще дай. Єсть впадини, єсть от прогалини, от трошки нижче, трошки вище, але думаємо, цей дощик, ну, дуже нам допоможе, дуже допоможе. Тут нічого, як то кажуть,
щось там ще розказувати, да, казки якісь, не без єдиного дощу, там чи такий дощ, що воно там за три дні просохло. Супер дощ, супер погода, дай Бог, слава Богу, хоч не поваляло кукурузку теж, ну де-не-де там то таке. Ну що, можна сказати, зробили ми майже героїчний вчинок, бо прийшли сюди майже від асфальту пішком, кілометр, напевно, десь приблизно, по польовим дорогам. Бо тут ще сильніший дощ був, неначе. Зараз пориємося. Ключа я, правда, з собою не взяв, але неначе видно, що більший дощ був, бо налипа на ноги сильно. Ну, коротше, тут далі вже. Та ні, більший. Тут як мінімум сантиметрів 12 приблизно, да? Дивись. Далі теж є сиро землю, ну можна пальчик собі поламати. Ну, коротше кажучи, от вам і май землю в різних, як то кажуть, місцях. Видно по сліду трактора, дивись, слід трактора ж протоптує трошки ямку ж робить. І ось вчора, це ж такий дощ був, що тут, напевно, вода стояла. Бо ось, дивіться, цвіт кукурудзи, ось, дивіться, бачите, видно? По окантовці колеса є. Це, Боже, що ж тут вчора таке робило? Значить, ця кукурудза вже вся мітьолку викинула абсолютно, в принципі, можна сказати, 90%. Качани тут, дивіться, ну, хтось отакі ось викидує, хтось ось є, тут через дня 3-4 можна приїхати наламати, варити вже. Ну, маленькі, бачите, маленькі, ну через тиждень так точно буде, що варити. Неначе, дивіться, там стебло яке, да, по товщині, от, в Моніки, що ми от були тільки що. А тут тоненьке таке стебельце, і вона теж три качанчика хоче налити. Ну, подивимося, що там. Вона вже викинула три качанчика. Ну, ні, так, тут же ж фау менше, Юр. Тут же ж 280 фау, бо це ж Дніпровський же ж тут у нас, да? Це ж Моніка Солонянська там, якщо я не плутаю. Да, не наче ж так. А тут Дніпровський, 181-й взагалі, тут 200, по-моєму, фау, щось таке. Ну, подивимося, в описі напишу, підправлю, якщо що себе, бо трошки, ну, точно не пам'ятаю це все діло. Ну, взагалі картина, загальна картина, точніше, ну, ріст кукурудзи, якщо до мітьолки десь 1,80 м. Густота теж є, ну, доганяють, переганяють. У когось, бачите, отакий ось один ще тільки випустила. Вторий ось, ну, теж хоче вийти. Два тільки поки що бачу початки. А третього поки що не бачу. Ну, тобто, картина, ну, більш ніж задовільна. Для нас це взагалі, я не знаю, чи точно справдяться коментарі. Один хлопець писав в коментарях, батьку показував відео, я думаю, він відгукнеться, якщо дивиться ще наш канал. В цьому році це було, що каже, по 50 гарантовано. Ну, з такими, да, якщо тут по два качана буде, хоч би, да, і невеликі качани, але це по два, то тут по полтиннику 100% буде, тим паче дощик пройшов, може, зараз якесь ще добриво, може, розтане те, що лежало там, ну, може бути, якийсь хоч відсоток. Ой, слава Богу, слава Богу! Боже, який я щасливий, ви навіть не можете собі, хоча ні, можете, хто землею займається, у кого дощів малувато і проходять вони майже той час, коли вони потрібні, то ви мене зрозумієте, в принципі. Зараз я дивлюсь, просто ще може щось показати, що можна. Ну, тут, в принципі, показує, да, ось більший ще, хоч і маленька. Маленька, ну качанчик трошки більший ще, раніше, видать, вийшов. Два штучки, ось вторий, ось перший раніше. Третього не бачу. Ну, третього, в принципі, не треба. Краще, мені здається, в силу ту пустити в два штуки, аніж там три будуть недоразвиті якісь. Ну, от, собственно, по повалянню кукурузи з краю, теж по краям, от є поодинока, та, що не росте в рядку, поодинока кукурудза поломана є. Ну, видать, із-за того, що все-таки маса кукурузи, напевно, гасить сама, і вітри, і все, і пом'якшує це все діло. Тому крайня кукурудза, та, що росте по крайнім, як то кажуть, як по границі, отже, по межі, так? Да? То та і получає пілюлей більше, а та, що в масиві внутрі, от і получається і легше. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Отакий огляд кукурудзи у нас здався. Повторюсь, зараз також поїдемо, подивимося, що там у нас по соняшникам, тим паче там є різниця в опадах. Так що переходьте по посиланню, дивіться і те, і все, і нашим, і вашим. Всім до побачення.